такий важливий момент. Ми з паном Рязаном, ректором Київського інституту журналістики, тим активно займалися. Ми вдячні за цю допомогу, ну, другу взаємно вдячні, тому що це дозволить викладати так само, як викладається, наприклад, там, в театральних вузах. Тобто це майстер-класи, це 5-6 чоловік. Це дозволить залучати провідних журналістів, там, скажімо, якщо ти заслужений журналіст України, тебе мають без ступеня і без досвіду педагогічного взяти на роботу, на посаду і доцента, і асистента. Тому це дозволить вирішити цю проблему, коли можна буде залучити практикуючих журналістів до викладання. Це питання практично вже не вирішене. Кстати, така статистика, якщо цікаво буде. На сьогодні в Україні 51 вищий навчальний заклад готує журналістів. 51. Ліцензійна умова, журналісти і споріднення, це споріднення спеціальності, 7 тисяч чоловік. Не хочу зараз критикувати, то багато вже.